Вітаю, мене звати Любомир Ференц, і ми розпочинаємо інформаційний вечір на телеканалі АТR. Розпочинаємо з найважливішої новини, я скажу, не дня, а напевно і останніх років, тому що завершився обмін, великий обмін його можна назвати. 74 звільнених українських заручники їдуть додому. І у нашій студії ми вітаємо Дмитра Снігирьова, військового експерта. Доброго вечора, пане Дмитре. І давайте розпочнемо нашу розмову з того, чому аж тепер, так, наприклад, серед 74 заручників українських, які перебували на непідконтрольних територіях так званих ЛНР і ДНР, є люди, які просиділи на підвалі і по 3 роки, з 2014 року. Чому цей обмін, який я назвав великим, і тому питання до вас, чи можна його назвати справді великим, він, тобто, розпочався і завершився аж тепер, а не скоріше, там, наприклад, 2016 рік, 2015 рік? Ну, давайте почнемо з того, знов-таки, пане Любомире, ви фактично відповіли на своє запитання, чому, власне, от зараз відбувся обмін. Це фактично, знаєте, знов-таки візантійська гра Кремля. Власне, пана Путіна, який з одного боку дає сигнал країнам Заходу, що ми готові, власне, домовлятися, демонструє свою договороспроможність, але з іншого боку, це фактично і сигнал країнам Заходу, в сенсі того, що, дивіться, я вирішив питання обміну військовополонених протягом 5 хвилин, зателефонувавши лідерам бойовиків. Захарченка і на той ще час Плотніцькому питання узгоджено. Тобто у вас аналогічні є важелі впливи на Київ, щоб Київ пристав на виконання взятих на себе зобов'язань щодо Мінських угод. А йдеться про 9-11 пункт. Обмін військовополоненими – це 6-й пункт. Він звучить, що всіх на всіх міняємо. Тобто Москва з одного боку демонструє начебто договороспроможність, при цьому не будучи не стороною, не учасницею конфлікту, але як посередник, тиснучи на зацікавлені сторони в вигляді ЛНР і ДНР. А з іншого боку, я ще раз підкреслю, вона дає чітко зрозуміти, що наступний крок за Україною. А наступний крок – це прийняття закону прийняття закону про амністію, прийняття закону про вибори і особовий статус Донбасу. От ціна цього обміну. Тобто, якщо б Путін би не хотів, цього би не відбулося, так? Відповідно. Пане Любомире, давайте знов-таки казати, чому і відбувся обмін. Москва чітко продемонструвала свої важелі впливу на так звані самопроголошені республіки. До тих пір, але чому тепер, а не швидше? Але я вам поясню, в лютому місяці мають бути оприлюднені відповідні списки і введені персональні і секторальні санкції проти як російських компаній, так відповідно і російських чиновників, чиї заощадження, чи там, скажімо, чиї капітали виведені в країни Заходу і відповідно Сполучені Штати. Тому, скоріше за все, Росія намагається таким чином уникнути посилення економічних санкцій. Вона знов-таки, я підкреслюю, дає сигнал Заходу, що ми готові домовлятися, але в рамках Мінських угод. І, власне, тоді, от, якщо ми пам'ятаємо, заява після зустрічі Суркова-Волкера чітко і наочно засвідчила те, що обидві сторони сказали, Мінські угоди є обов'язковими до виконання, причому обов'язковими є до виконання всі, без винятку, пункти цих Мінських угод, в тому числі і політичні. А давайте визначимося щодо термінології. Так, от я, коли запитую, я вживаю термін «заручники», так? Ви, коли відповідаєте, вживаєте термін «військовополонені». Як правильніше? Ви знаєте, ну, тут і так, і так. По великому рахунку, тут як вважати. Військовополонені – це ті, хто були захоплені під час безпосередньо бойових дій. Заручники – це, відповідно, скажімо, той відсоток цивільного населення, яким інкримінували, начебто, дотичні до українських спеціальних служб чи ЗСУ. І відсоток саме цивільного населення, він набагато більший, ніж військовополонених. Тому, ну, тут важко сказати, яка термінологія. Тобто і я правильно вживаю, і ви правильно вживаєте, так? Таке запитання. От я читав деякі аналітичні статті, і дехто з аналітиків, він каже, що зараз обміняли, тобто процес зрушився з мертвої точки, так? Він розпочався і завершився фактично тільки завдяки тому, що контактувати почали спецслужби, а не, наприклад, там ті люди, які ведуть перемовини в Мінську, так? Які їздять в Мінськ. Тому що є багато пунктів і є багато людей, які, наприклад, не брали участь у війні на Донбасі, так? А мінські перемовини, вони стосуються лише тих пунктів,
тобто і тих подій, які розпочалися в 2014 році на Давайте Донбасі. спростуємо цей міф. Я знову таки підкреслюю пункт 6 Мінських угод всіх на всіх. Там немає розподілу на військовополонених і відповідно цивільне населення. Тобто всіх Ми не говоримо цивільне населення. Ми говоримо, наприклад, Другий момент. Що стосується взагалі, чому відбувся цей обмін. З 2016 року процес був взагалі фактично заблокований. Станом на листопад 2016 року в заручниках, давайте заживати цей термін, він найбільш, скажімо, прийнятливий для цієї ситуації. В заручниках у бойовиків знаходилося 109 українських бранців. Відповідно, останній обмін відбувся грудень 2016 року. Українській стороні віддали двох бранців. Це Жемчугов і останній кіберзахисник Донецького аеропорту. Після цього жодних обмінів не було. Так от за цей час кількість наших бранців збільшилася зі 109 до 170. Тобто на 60 чоловік. І тепер давайте подивимося. Сьогоднішній обмін 74. Тобто фактично та цифра, яку штучно збільшили бойовики за останній рік. При цьому чомусь ніхто не говорить про те, що в полоні залишається 100 чоловік, 100 українських бранців, доля яких досі не вирішена. І чому, якщо це великий обмін, не відбувався, власне, обмін всіх на всіх, як і пропонувалося. І друге питання, знов-таки, дотичності українських чи московських спецслужб до обміну. В вересні 2017 року українська офіційна делегація в рамках роботи трьохсторонньої контактної групи озвучила власне бачення обміну і власні цифри – 309 бойовиків на 87 українських бранців. Знов-таки, я роблю акцент, і давайте подивимося, які цифри зараз. 306 на 74. А ця модальність і ці цифри прозвучали на зустрічі Медведчука з Путіним. Таким чином підкреслювалося, що питання обміну військовополоненим – це не державний рівень, а безпосередньо ініціатива однієї приватної особи і іншої приватної особи. Тут знов-таки підступність московської політики. З одного боку підвищується статусність Медведчука як перемовника і як політичного лідера, який може домовитися з країною-окупантом щодо звільнення наших бранців. З іншого боку, суб'єктність України, вона опускається, бо Україну фактично вивели з формату перемовин. От вам і відповідь, які тут спецслужби і яка їх дотичність. Нам чітко, я ще раз підкреслю, продемонстрували, питання обміну залежить від однієї людини Володимира Путіна і його особистих стосунків, знов-таки зі своїм кумом Медведчуком. І третя сторона, яка в позитиві зіграла на участі в перемовних процесі, це Російська Православна Церква, підкресливши свою особисту роль і в питанні обміну, і в питанні перемовин щодо, власне, самого процесу. Чому така диспропорція у кількості заручників, так, зі сторони української і зі сторони сепаратистів, так? Ну, ви знаєте, або людей, тут які підтримують так звані ДНР, ЛНР. Там 300 чоловік, а тут лише 74. 74. Ну, тут питання, знов-таки, до учасників перемовного процесу. З одного боку, ми можемо говорити, що, знаєте, тішитися тим, що один українець вартує 4 бойовиків, це з одного боку. Але по великому рахунку там є персоналі, яких мали би обмінювати в пропорції 1 на 1. Це загальна світова практика, і вибачте, ну тут знов-таки питання, чому Україна погодилася на подібну модальність. Ми можемо знов-таки філософствувати з приводу того, що кожне життя дорогоцінне, що ми не маємо стояти за ціною питання, але тим не менш, вибачте, це знов ситуація, коли бойовики і Москва нам нав'язують власні правила поведінки. Тепер іще один момент, на який ніхто не наголошує. 2 тижні тому права справа організації, яку я очолюю, ми оприлюднили інформацію, що в окупованому Луганську відбулася нарада в Міністерстві держбезпеки ЛНР за участі замміністра Басова, на якій, власне, і стояло питання збільшення кількості українських заручників за рахунок цивільного населення. Нагадаю, 2 тижні тому кількість українських бранців була 158. 2 дні тому голова... Це ЛНР і ДНР, так? ЛНР і ДНР. 2 дні тому голова СБУ Василь Грицак заявляє про те, що кількість бранців збільшилася до 170. Себто, дивіться, за 2 тижні, знов таки, це добре, що інформація підтвердилася, на жаль,
Але за 2 тижні бойовики збільшили кількість українських заручників на 12 чоловік. І де у вас гарантія, що після цього от великого, як то кажуть, обміну, знов-таки за місяць, за 2 кількість бранців, не дай Боже, не буде знову 170. А от тут в мене питання, яке пов'язане з вашою відповіддю. Фактично віддаючи заручників, так, 74 Москва і самопроголошені республіки, вони втрачають певні важелі впливу на Україну. Так, ви погоджуєтеся зі мною? Тобто вони все одно їх збільшать, так, щоб цей важель впливу не Постійно, втрачати? щоб він був. Вони, скажімо так, відчули ту больову точку, на яку можна тиснути, як на перемовинах в нормандському форматі, мінському форматі, так і відповідно для дестабілізації всередині самої України. Бо, вибачте, теза про те, що український уряд і українські можновладці не роблять нічого, щоб на момент звільнення власних заручників, вона дуже, ну, скажімо так, має своїх прихильників всередині країни. Причому ці прихильники чомусь не включають хоча б логіку процесу, що нічого фактично не залежить від української сторони. Причому Росія це демонструє періодично, що обмін полоненими залежить від однієї людини. Але тим не менш, от дивіться, 100 на даний момент 100 бранців залишилося, це фактично знов-таки питання, а коли звільнять? Наразі Медведчук сказав, другий етап звільнення – 74 бойовика на 29 українських бранців. А далі? А третій етап? А от коли? ніхто списків не оприлюднює, так? От ні ця, ні інша сторона. Не та сторона. Ні одна сторона. А скільки теоретично може перебувати людей для обміну, так, які мали би бути обмінені на українських заручників тут в Україні? Ви знаєте, пане Любомире, це питання до, власне, Служби спеціальної безпеки. служби. Абсолютно точно. Це навіть І припустити питання- неможливо, ну, так? Припустити неможливо, так само, як і неможливо припустити, скільки реальна кількість заручників на окупованих територіях. Бо погодьтеся, коли звучить цифра 600, там, я точно не пам'ятаю, щоб у мене, знаєте, 600 зниклих безвісті, то де гарантія, що серед цих 600 зниклих безвісті немає певної кількості, яка знаходиться в полоні у бойовиків. Циркулює різна інформація щодо того, щодо людей, які відмовились бути обміняними, так? Так. Чи у вас є якісь дані? Ну, називалася різна цифра. 45 чоловік, які відмовилися. Тобто ми маємо на увазі ті, які відмовилися, поїхати взагалі. в ДНР чи Так, ЛНР? Так, ті, які відбули термін покарання, відповідно вийшли з українських виправниць та виправних закладів і відмовилися їхати на територію ЛНР і ДНР. Але тим чи іншим моментом вони були включені в Тобто це списки лише для ті люди, які відбули строк покарання, яким зараз в Україні нічого не загрожує, які вирішили з чистою совістю на волі, як то кажуть. І є ті люди, які так звані відмовники, які вже під час процесу обміну відмовилися повертатися на територію окупованих районів Луганської і Донецької області. Там називалася цифра 15 чоловік. Але знов-таки тут питання 15 офіційна цифра, але сторона ЛНР Кобзева, представник самопроголошеної ЛНР, озвучила іншу цифру, що вони подавали на обмін 99 своїх поплічників, а відповідно українська сторона віддала 74. Коли сьогодні показували засоби масової інформації так званих ЛНР і ДНР звільнення заручників, так, ті, які мали би бути обмінені на тих людей, які підтримують сепаратистів, я також побачив невелику диспропорцію навіть між республіками самими. Так звана ДНР, вона дала набагато більше, звільнила, а так звана ЛНР набагато менше. Здається, близько 2 десятків тільки ЛНР віддали. Все правильно я говорю, так? А з чим це пов'язано, так? Чи є якесь логічне пояснення? Ні, абсолютно ніякого логічного пояснення. Тут, знаєте, навіть процес повернення ув'язнених, які відбувають терміни покарання, там на територіях ЛНР і ДНР, на території ДНР, скажімо, процес повернення ув'язнених іде більш, скажімо так, жвавіше, ніж на території ЛНР. От вам і все пояснення. Тут все залежить від, скажімо, договороспроможності обох, скажімо так, умовно сторін конфлікту. Давайте на секунду перервемося, може навіть на кілька хвилин, тому що у нас зараз на зв'язку є наша журналістка Вікторія Аблязова, яка перебуває в аеропорту Бориспіль, куди мають приїхати звільнені українські заручники. Вікторія, чи нас чути? 30 секунд.
Зараз ми знаходимося біля входу в литовище. Тут уже зібралися люди, яких зібралися на хештег «Зустрічай своїх». Вони прийшли з українськими прапорами. Ми поки не зустріли ні однієї людини, яка приїхала зустрічати своїх родичів. Втім, є ті, хто були колишніми полоненими, вони розповіли нам про те, які емоції вони переживали, коли їх звільнили. Є й люди, які просто сьогодні в новинах почули, що з метро Бориспільська будуть збирати безкоштовні автобуси і зустрічати колишніх полонених. І приїхали сюди підтримати їх, сказати їм теплі слова, обійняти. Зараз також тут багато журналістів. Всі очікують, коли ж приземлиться літак і коли ж ми побачимо наших звільнених земляків. Поки що ж ми залишаємося тут, біля литовища, і чекаємо, коли сяде літак. Якщо це станеться, то ми одразу будемо повідомляти вас. Поки що в мене на цьому все. Студія. Дякуємо Вікторії Аблязовій, кореспондентці телеканалу АТР, яка зараз перебуває на литовищі. І, як вона повідомила, дуже багато людей зібралися, також колишніх бранців, так званих ЛНР і ДНР, які прийшли, щоб привітати українських заручників. Нагадаю, що сьогодні звільнили 74 українці, які перебували, дехто навіть близько 3 років на непідконтрольних територіях в Україні у полоні бойовиків ДНР та ЛНР. І у нашій студії ми продовжуємо розмову із Дмитром Снігирьовим, військовим експертом. Пане Дмитре, коли може відбутися друге? Ну, пан Медведчук вже проанонсував, ми вже говорили про цю тему, що другий етап обміну військовополоненими чи заручниками, відповідно, 29 українських бранців на 74 бойовики. Коли це відбудеться? Ну, найближчим часом. Знов таки. Але має що статися важливе, так? От ви сказали, що зараз вони звільнені просто у переддень санкцій, так, великих знову. Тобто є важіль впливу на Володимира Путіна. А що Володимира Путіна? А що має ще щось таке статися, щоб він пішов? Тут може бути, він піде в будь-якому разі, якщо вже Медведчук проанонсував можливість звільнення, то скорше за все тут просто підберуть дату. Чи це буде Різдво, чи якийсь ще момент, скажімо так, щоб дати більш ритуального такого змісту, сакрального змісту обміну військових. Володимир Путін хоче виглядати більш гуманнішим в очах західного суспільства? З одного боку так, а з іншого боку він знов-таки включає вже звичний режим терезів. Я поясню, про що йде мова. З одного боку віддають нам 74 бранців, з іншого боку за 2 тижні кількість їх збільшується на 12 чоловік. Якщо ми подивимося по ситуації в Криму, з одного боку є звільнення Умерова і Чайгозу, з іншого боку, практично в ті ж дні відбуваються обшуки і затримання кримсько-татарських активістів в Бахчисараї. Після того взагалі йде так званий судний день, коли просто там кількість судових рішень, вона всі нормальні межі навіть перевищила. От вам і стала практика. З одного боку він показує, що він миротворець, він готовий домовлятися, а з іншого боку він показує, що останнє слово за ним, і він повністю контролює ситуацію в тих регіонах, і відповідно репресивна машина як працювала, так і буде працювати. Коли вносяться імена у списки, так? Є якась методологія, чи є якісь рамки, хто мали би бути ці люди, чи ні? Пане Любомире, мали би бути, але знов-таки, якщо подивимося навіть цей обмін, до останнього стояло під питанням можливість проведення обміну, бо не були верифіковані списки, правильно? І залишався певний відсоток того, що бойовики в останній момент можуть відмовитися від обміну, бо не узгоджені, не верифіковані списки на обмін. Чому так відбувається? Для мене загадка. Вибачте, йде перемовний процес протягом року, невже протягом року не можна узгодити списки і, відповідно, прийти до якоїсь єдиної формули і до якогось одного знаменника. Чому я запитую про це, так? Тому що українці, яких звільнили, це військові, так, наприклад, люди, які перебували там, наприклад, ультрас, які виступали у той чи інший спосіб проти так званих ЛНР і ДНР, тобто це люди, які були взяті в полон починаючи з 2014 року, так як я сказав, вже коли почалися військові дії, так? Так. На Донбасі, на сході України. Наприклад, серед імен
І серед людей, яких обміняли на українських заручників, є люди, які, наприклад, мали дотичність до подій в Одесі 2 травня. 2 травня. Так, тобто, ну тут трохи невідповідність є. Ну, ви Погоджуєтесь? знаєте, ні, ну тут як невідповідність. Віддавали по статті, знаєте, політичне навіть переслідування, начебто. Ті самі ультраси підпадали під Я розумію, ту ж але, саму наприклад, градацію. коли в Мінську ведуться переговори, так, то мова йде про Донбас. Пане Любомире, давайте скажімо так, що і неодноразово піднімалося питання, що бойовики включали не тільки, скажімо так, по політичних статтях, але там навіть і були кримінальні авторитети, які були засуджені виключно по карних статтях, які відбували термін покарання. Тому тут знов-таки все залежить від забаганок самих бойовиків. Кого вони там включають в списки, яким чином українці вони просто включають. мають погодитися на це. Мають погодитися. Ну як мають погодитися? Відповідно, Пане що Дмитре, Україна давайте повернемося мала до би. розмови, тому що у нас зараз на зв'язку є Марія Варфоломєєва, журналістка, яка свого часу також була звільнена з полону так званої Луганської Народної Республіки. Доброго вечора, Марія. Чути нас? Да, здравствуйте, я вас слышу. Ви їздили на обмін, правда? Мы сейчас находимся в Донецкой области, и мы сейчас ждем, когда привезут военнопленных, чтобы мы могли вместе ехать в аэропорт. То есть пока сейчас мы в ожидании, пока ничего не происходит. Никакой информации пока больше нет. А ви, вибачте, я не почув. А де ви знаходитеся? В Донецкой области. А в Донецькій області. А ви були присутні при обміні? Нет, никто не присутствовал из нас никто не присутствовал, из тех, кто летел на самолете. А де зараз знаходяться щойно звільнені українські заручники? Вам невідомо? Они сейчас едут в дороге к нам, и тогда, как я понимаю, мы вместе уже отправимся в Киев. Літаком, так? Ну да. Дякуємо Марії Варфоломєєвій, журналістці, яка у свій час також була звільнена з полону так званої Луганської Народної Республіки, і яка зараз перебуває у Донецькій області і чекає на щойно звільнених українських заручників. Нагадаю, що сьогодні відбувся обмін і звільнили 74 українці, і вже з Донецької області вони літаком мали би прибути до Києва. У студії ми продовжуємо розмову із Дмитром Снігирьовим, військовим експертом. Пане Дмитре, під кінець року майже в унісон і українські, я скажу, особи, люди, які беруть участь у так званому мінському процесі, у перемовинах. У Мінську, зокрема, пан Євген Марчук, він сказав, що мінський процес вичерпав себе, він є недієздатним. Так само західні дипломати, зокрема Курт Волкер заявляв, здається, Рік Тілерсон, вони сказали, що мінський процес не діє. Який вихід ситуації? Ну, ви знаєте, я не погоджуюся, що Курт Волкер сказав про недієздатність мінського процесу. Навпаки, були заяви про те, що мінський процес є єдиним фактично договором-указами і дорожньою картою в регулюванні ситуації на Донбасі. Це була офіційна заява Волкера і, відповідно, Суркова після останньої двосторонньої зустрічі. Тобто і там йшлося про те, що саме Україна має виконувати всі без винятку пункти мінських домовленостей. Інше питання, що у України нарешті є власне бачення процесів, які відбуваються, в тому числі і в мінському форматі, і є намагання змінити як сам формат, так і відповідно і місце проведення перемовин. Це є великий позитив. Україна нарешті зрозуміла, що, скажімо так, вирішувати долю України без участі самої України ніхто не дозволить. І це є дуже позитивний момент. І заяви і Авакова, і того ж Євгена Марчука, важковаговиків української політики. Але він заявив на одному круглому столі, що фактично мінські Пане перемовини... Любомире, в будь-якому разі Євген Марчук – це дуже поважна людина. Я не заперечую. І якщо відповідно лунає заява, що пан Євген вважає, що мінські процеси себе вичерпали, то це є вже певний сигнал з боку української влади, що українська влада нарешті розглядає іншу модальність вирішення ситуації на Сході. Слава Богу. Ви думаєте, вона її має? Мені б хотілося, щоб вона мала. Взагалі, ви знаєте, на чому нас знов-таки ловить Росія? Тому що вона має декілька варіантів розвитку подій. Чим вона і шантажує і Україну, відповідно, країни Заходу. Або буде мінський процес, якщо на Мінськ ви не пристанете, буде абхазький процес, заморожений конфлікт. Відповідно, Україна має дати зеркальну відповідь. Або ми відмовляємося від тих територій, фактично будуємо новий кордон по лінії розмежування, або, відповідно, миротворча місія на окупованих
окупованих територіях буде відбуватися за сценарієм Києва, а не за сценарієм Москви. От тоді буде чіткий сигнал Москві, і вона зрозуміє, що, скажімо так, ми перехопили як мінімум ініціативу. У нас є декілька планів розвитку ситуації, а не те, що, вибачте, лунають дурнуваті заяви українських політиків про те, що мінський процес, він безальтернативний. Що значить безальтернативний? Завжди є декілька шляхів виходу з ситуації. І коли ми кажемо про безальтернативність, ми фактично себе заганяємо в пастку. Ми даємо можливість шантажувати, тиснути на нас. Коли ми запропонуємо власне бачення і декілька варіантів розвитку подій, відповідно, від нас вже будуть очікувати певних реакцій. І рефлектувати буде вже Москва, а не Київ на відповідні кроки українського політикуму. Курт Волкер у свій час, коли перебував в Україні, він також сказав, що очікує, це було, здається, в вересні місяці він перебував в Україні, що очікує, що принаймні резолюція по миротворчій місії ООН буде прийнята до кінця цього року. Так, кінець року її немає. І не буде. Ну, це вже зрозуміло, що до кінця року її не буде. Коли? Ви знаєте, ну таке, тут ситуація, йдуть перемовини, яка буде модальність цієї миротворчої операції. Чи то російський план, згідно якого миротворці будуть по лінії розмежування на окупованій території, вони будуть виконувати функції фізичної охорони місії ОБСЄ, чи те все ж таки Сполучені Штати дотиснуть і миротворча місія війде, власне, на всю окуповану територію і буде взята під контроль проблемна ділянка українсько-російського кордону. Але знов-таки, сьогодні пролунала заява в день фактично великого обміну з вуст очільників Міністерства закордонних справ Російської Федерації про те, що Росія ніколи не віддасть проблемну ділянку російсько-українського кордону під навіть контроль миротворців. Бо тоді, на думку російських можновладців, відповідно, буде чи то досвід Сребніці, чи якісь інші страшилки, які там продуктує наразі Кремль. От знов-таки це та політика, скажімо, противага з боку Москви, про яку ми казали. З одного боку ми договороспроможні, з іншого боку ми даємо чіткий сигнал про те, що ми ніколи не пристанемо на пропозиції Києва і країн Заходу щодо їх бачення ситуації, врегулювання ситуації на Сході. Найбільшою проблемою є питання кордону? Ні, це не найбільша проблема. Це знов-таки питання, скажімо так, яке можна домовлятися. Найбільша проблема є питання проведення виборів. І питання... розумієте, наприклад, питання виборів – це питання політичне. Питання кордоння – це питання безпеки. І тому, наприклад... Воно пов'язане, пане Любомире. Воно пов'язано дуже щільно. Ви знаєте, питання кордону, відповідно, якщо буде введені миротворці, ми будемо вимагати, згідно того ж міжнародного досвіду, а я маю на увазі врегулювання ситуації в Хорватії, про що нам кажуть, це Східна Славонія, коли миротворцям все ж таки було віддано в першу чергу контроль над кордоном. Тут Росія нікуди не дінеться. Питання, я ще раз підкреслюю, стоїть саме в виконанні і політичної частини цих домовленостей. А це для України міна уповільненої дії. Чому? Вибачте, закон про загальну амністію. Раз, хто погодиться на те, щоб ніколи не погодиться. Закон про вибори. Знов-таки, звідки є гарантія, що вибори навіть пройдуть за умовними українськими законами, і та сторона не отримає фактично мандат представництва в Верховній Раді, який назавжди заблокує для України євроінтеграційні процеси. У вас є гарантія? У мене нема. Буде фактично відроджено той руський світ, але вже під куполом Верховної Ради. Для чого нам це потрібно? От вам відповідь. І третій основний момент, який особовий статус. На підставі чого? Чому ми маємо прислухатися до тих регіонів, які знову будуть намагатися диктувати свою волю всій Україні? От вам відповідь. Ви бачили відео, так? Здається, учора опублікували у соцмережах і дехто з блогерів про українського професора, так? Я не пригадую ім'я, де він дискутував із учнями, так? Щодо України. Він сказав, що це українська територія, тобто людина перебуває в Донецьку, це достатньо відомий професор, і там учні йому відповідали, що ні, мовляв,
це неправда, що ми знаходимося на території Донецької Народної Республіки і так далі. Ви бачили це відео, знаєте, про яке я говорю. От зараз вже починає рости нове покоління, так? Тому що йде 3-4 роки, і от вони 4 фактично роки, да. І вони здали згодом цього професора. Там ним зацікавився Павло Губарєв, один з лідерів Новоросії, так званої, яка планувала створюватися у 2014 році. От вже росте покоління. Звичайно, паном Любомира, яке виховане на ненависті до Тобто України. час грає не на руку проти Україні. нас, абсолютно точно. Уявіть собі, що 4 роки промиті мозки. Там і так вони були промиті російською пропагандою, а наразі виросло покоління, яке, ну скажімо, має свій світогляд, чи світогляд його формувався саме в умовах війни. Вони бачили втрати серед своїх близьких, вони жили під обстрілами, плюс елемент зовнішньої пропаганди з боку Російської Федерації. Вони ніколи не інтегруються в українське суспільство. Давайте речі називати своїми іменами. Вихід з ситуації. Дуже простий. Повернення територій, але часом. У нас є світовий досвід повернення французьких територій через 40 років, 60 років. Відповідно, Україна має заявити про те, що окупований Донбас є окупованою територією, але наразі немає жодних, скажімо, сентенцій щодо його визволення. Немає ні військових можливостей, немає ні політичних, ні економічних. Ми не маємо вішати собі тягар на шию і відбудовувати зруйнований війною регіон, де нас будуть ненавидіти за наші ж гроші. Для чого нам це потрібно? Але ми заявляємо про те, що ці території окуповані, вони в будь-якому разі увійдуть в склад України, але коли Україна проведе комплексну реформу правоохоронної системи, Збройних сил України і судової гілки. Але є інша сторона медалі, Яка? так? Дехто з експертів і каже, що якщо конфлікт затягнеться на більше, ніж 5 років, Він вже то затягнувся. поки що 5 років немає. Тобто, ну, статистика свідчить, вони говорять, що якщо затягнеться більше, ніж на 5 років, то він перейде у стадію замороженого, і тоді його розв'язати буде дуже важко. Та він вже фактично 5 років, давайте казати, що він вже в стадії замороженого. І наразі, скорше за все, Росія буде відпрацьовувати варіант знов-таки абхазького, скажімо, саме замороженого конфлікту. Навіть не Придністровського, навіть не Карабахського. Це буде суто от абхазький варіант. Постійна військова присутність Російської Федерації на тих територіях і неможливість інтегрування окупованих Ви територій. такі трохи песимістичні речі малюєте. Ви знаєте, пане Любомире, я поінформований оптиміст. Я реально дивлюся на речі. Давайте подивимося, хоча куди подінуться 40 тисяч бойовиків, які наразі є в лавах двох корпусів армійських, ЛНР і ДНР. Це один момент. Міліція, так звана МВС, нараховує приблизно 5 тисяч. Це в кожній республіці. Це ще 10 тисяч. Плюс судовий корпус, плюс виконавча влада, і плюс служба, ну, відповідно, там не безпека, а Міністерство держбезпеки. Це приблизно 60 тисяч людей, які навіть, ну, їх і колаборантами не можна назвати. Це люди, які безпосередньо зі зброєю в руках воювали проти України. Куди? Як вони інтегруються? Для чого ми дуримо себе? 60 тисяч, уявіть, людей, які мають військовий досвід, які вбивали нас, стріляли протягом 4 років. Куди вони подінуться? Якщо підводити підсумки 2017 року, яким він був для України, якщо його порівнювати чи говорити у плані Сходу України і Донбасу? Пане Любомире, ну ми втримали ситуацію в будь-якому разі, ми не дали можливості активізації активної фази бойових дій, але з іншого боку ми не провели економічні і політичні реформи. Це знов тупцювання на місці. Це знов таки втрачений час і втрачений рік. Немає реформ в армії, немає реформ правоохоронній системи, немає реформ в банківській системі. Тобто питання звільнення окупованих територій ми знов таки відтягнули самі. Штучно причому відтягнули, не маючи політичної волі, я ще раз підкреслюю, на зміни всередині самої держави. Дивіться, от зараз в мене відкритий комп'ютер, Так. і люди слухають ефір, і вони кажуть, що трохи шокований вашою відповіддю щодо Донбасу. Так, що тоді робити з людьми? Як повертати ці Ви території? знаєте, що значить шоковані? І хто саме шокований?
Тут знов таки питання, хто саме шокований, пане Любомире? Я ще раз підкреслюю, утримання тих територій обходяться бюджету України в 60 мільярдів гривень. На якому етапі? Зараз чи потім? Зараз. Ми готові далі ці території 60 утримувати? мільярдів ви про що говорите? Це постачання води, газу, світла. Дай Боже, газ зараз ні, але вода, світло і, відповідно, всі ті елементи живлення, життєдіяльності їхньої. Їх відрубати потрібно чи як? Звичайно. Примусити платити хоча б. Не будуть платити, вибачте, халяви не буде. Чому український бюджет має давати безкоштовний світ на ті території? Заборгованість приблизно 10 мільярдів гривень. Хто нам їх погасить? Ми настільки велика держава в економічному плані, що ми можемо безкоштовно постачати туди і воду, і світло в той час, як у нас зростають розцінки на електроенергію. Таке, вибачте, от ті, хто не згоден, ви платите власним гаманцем за існування незрозумілих територій з незрозумілою економікою і знов-таки незахищеністю прав українського населення на цих територіях, які опиняються у заручниках, яких ми сьогодні змушені міняти 70 на 300. Скільки ми їх будемо міняти так? Там 5 мільйонів заручників українських знаходяться. І цей конфлікт буде постійний. А буде він постійний до тих пір, поки буде військове протистояння. Тому, якщо Україна не припинить будь-яким... Це, пане Дмитре, тоді для чого ми робимо ті всі перемовини, їздимо в Мінськ? Тоді, за вашу логіку, потрібно просто цю територію відрубати і все? Пане Любомире, ну, знаєте, я не їжджу в Мінськ, але для мене теж питання 74 зустрічі за рік в Мінську. А про що домовилися? Покажіть мені, про що реально домовилися, крім цього обміну? Але там, на цих територіях також перебувають і українці. Перепрошую, хто заважає українцям виїхати на контрольовані території? 4 роки минуло. А якщо стояло питання фізичної безпеки для членів моєї родини, я їх вивіз всіх до 7-го коліна. Бо я прекрасно розумів, питання не стояло, ми виїжджали в чисте поле. Питання стояло, що саме наявність проукраїнських поглядів може, скажімо так, спричинити до факту фізичної їх ліквідації. Що дасть 2018 рік? 2018 рік може дати Україні розуміння подальших шляхів розвитку. Перше, що робити з окупованими територіями, нарешті ми мусимо все ж таки або прийняти закон про реінтеграцію, або чесно заявити населенню України про те, що Україна втратила взагалі суб'єктність, її подальша доля залежить від примовників в особі Сполучених Штатів і, відповідно, Російської Федерації. Зараз є на кримсько-татарському каналі десь схожа ситуація, трохи іншої. Так, є схожа ситуація по Криму. В Криму є дуже багато проукраїнських людей. Абсолютно. Іде позиція України щодо повернення. Зрозуміло, що позиція України, вона достатньо є часом нечіткою, незрозумілою і не транспарентною. Тут я з вами погоджуюсь. Але тоді, якщо ви говорите, що потрібно відрубати території Донбасу, тоді, якщо нема зрушень у питаннях Криму, Крим також треба залишити? Чекайте, ну давайте, по-перше, приймемо реальну... Що кримським татарам тоді робити? Кримським татарам тоді треба... Їм також всім виїжджати на материк? Це їх історична батьківщина. Організуйте рух опору всередині безпосередньо Кримського півострова. Як ви його бачите, наприклад, рух опору? Будь-який, пане Любомире. Починаючи від масових акцій, Просто розумієте, пане Дмитре, от звідси з Києва це легко говорити. Пане Любомире, ви знаєте, ну по великому рахунку ми 4 роки там ведемо рух опору, і те, що відбувається, якщо на окупованих територіях, я знаю, про що я говорю. Причому він відбувається без підтримки офіційних особ. Я маю на увазі офіційних структур. Тому нелегко казати. Я стикнувся з цією проблематикою, я знаю, про що казати. Про що я говорю, я перепрошую. На жаль, на сьогодні ми мусимо констатувати, немає державної політики України по відношенню до Криму і по відношенню до Донбасу. Відповідно, розумієте, пане Дмитре, це легко, перебуваючи в Києві, говорити кримським татарам, що вони мають організувати якийсь рух опору. Я не маю давати поради кримським татарам. У кримських татарів є меджліс, представництво кримського татарського народу. І він має дати рецепти повернення Криму і, відповідно, подальшого шляху кримсько-татарського народу. Але я хотів би сказати, що народ України буде завжди з кримсько-татарським народом і підтримує їх історичне прагнення мати власну, скажімо так, ці території в складі суверенної України.
Це єдине, що я можу сказати. Дякуємо Дмитру Снігирьову, військовому експерту. Мене звати Любомир Ференц. Ми обговорювали звільнення 74 українців, заручників, які дехто з них близько 3 років перебував на непідконтрольних територіях у заручниках у бойовиків так званої ЛНР та ДНР. Ми повернемося у цю студію вже після випуску новин.